Дивіться, ви зараз проходите вагу. По результатам зважування. Прошу вас, будь ласка, пройдіть ваговий комплекс. Так, документи не забудьте. Я вам всі дав. Да, всі документи ваші. Щодня транспортна інспекція так перевіряє до 40 великовагових вантажівок. Розповідають, потік автівок цьогоріч значно зменшився, перевезення занадто дорого обходяться, а от порушники виявляють стабільно. З 13 липня перевірено 256 транспортних засобів. Під час перевірок було виявлено та складено 20 протоколів на порушення габаритно-вагових параметрів. Максимальна штрафна санкція складає 5 тисяч на одного транспортного засобу, склала 5800 євро. Пан Валерій перевозить пальне. Каже, документи у нього в нормі та до вимушеної зупинки ставиться терпляче. У нас кожен день. Вона на тому тижні зупиняли зараз перевірка. Це їхня служба така, наша така. Ну що я буду ставитися? Автівка заїздить на спеціальну платформу. Звідти радіосигналом інформація передається на спеціальний пристрій. Це є комп'ютер, в якому вводиться номер машини, марка машини, заводиться сюди, потім тут фіксується, показується кількість кілограм на кожну ось, ось чек, який потім після зважувань виходить. Якщо він зважився сьогодні і ще далі їде, наприклад, вже якусь область, от візьмемо Тернопільську, Вінницьку, він може пред'явити, що він вже пройшов зважування. А якщо це вже, наприклад, наступний день, то вже квитанція не є дійсною. Якщо вага за документами й у чеку збігається, водій їде далі. Утім, не всі вантажівки мають право пересуватися дорогами, коли на вулиці спека. З 10 ранку до 10 вечора автомобілям важчим за 24 тони на асфальт виїздити не можна. Проте в гонитві за грошима перевізники цією нормою закону нехтують. Асфальтобетонне покриття, якого найбільше на українських дорогах, під дією високих температур стає пластичним і зазнає деформації. Колійність, пучини, які згодом перетворюються на значне руйнування і, звичайно, вбиває дороги, які і так не ідеальні, дорожнє покриття, яке і так у нас не ідеальне. Надзвичайно дорого потім відновити дорожнє покриття. На один кілометр ремонту автодороги треба витратити майже 1,5 мільйона гривень. Однак у таких пунктах перевіряють не лише фури, а й пасажирський транспорт. Працівники трансінспекції розповідають, донині оглянули понад 6 сотень таких автобусів. Найчастіше це нелегальні перевізники. Виявлялися випадки і керування так званими нелегальними перевізниками, і не в тверезому стані транспортними засобами. І на відстані одним водієм більше ніж 250 кілометрів, що чітко заборонено законодавством. Ми розуміємо, як на сьогоднішній день при цій жарі впливається на того водія і в якому стані він перебуває. Коли в нас траплялися випадки, що водій на маршруті Хмельницький-Київ нелегальному здійснював по два перевезення за день. Тому просять пасажирів користуватися послугами перевізників легальних, аби хоч трохи убезпечити власне життя і здоров'я. Наталка Бахамент, Володимир Вінськевич, новини телеканал ТІ8+.